Безперечні лідери на Березневу премію Дарвіна. Світанок, хробаки мінують водойму. Скинув одну, береться за наступну. І на-на! Автофіляція називається медичним терміном. Це так, щоб у фарбах асоціювати. Погуглить той, кому цікаво. Річкові міни стирчать як зуби і, звісно, завдають клопоту. Їх знешкодження той ще різновид дивного сексу. Якщо міна встановлена хробаком згідно інструкції, то вона як кориця і впирається. Задача пілота – відірвати її. Випадки бувають різні. Інколи буває ось таке. І бульк. Зазвичай хробаки ті річкові міни до води таскають FPV дронами. Вон бачите, такі роги стирчать замість бойової частини. То є поплавець річкової якірної міни. Ось він її вже скинув. І повертається для виконання наступного ходаря. Бувають серед хробаків і справжні камікадзе, тимчасово живі. Ось так по-світлому нарвано гребе човном сіллю мінування. Ну-ну. Ось тут видно його небезпечний багаж. Дякую побратиму, пілоту поляку з розвідроти 38-ї бригади морпіхів, що на світанку своєчасно тримав очі відкритими. Ну а далі ми з вами є свідками феєричної самоліквідації хробаків-саперів. Скидає міну до води, береться за наступну і... Чага-джага! Щось пішло у дрочиків не так, і пролунав вибух. Такого швидкого і глибокого занурення ми навіть не очікували. Яким мечем воюєш такою путтю і погинеш, як то кажуть. Простою мовою, хробак реально реалізував автофіляцію. Дати і взяти в одному флаконі.